За допомогу війську та вклад у перемогу 5 закарпатських волонтерів відзначили грамотами за дорученням головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Це безцінна нагорода, тому що волонтеримо ми з 14-го року, докладаємо дуже багато зусиль для нашої перемоги. І це головнокомандуючого нагорода, це дуже велика відзнака для мене і великий стимул працювати натхненно надалі. Я вчитель початкових класів, маю вже другий набір учнів-волонтериків, залучаю активну свою шкільну родину до волонтерства, збираємо на дрони, на тепловізори, допомагають і мої учні в ярмаркуванні. Так що є велике поле діяльності, не одна працюю в команді. Жестом вдячності до нас, до волонтерів, які стараємося всім, чим можемо допомогти нашим військовим. Я працюю в школі, і мене дуже підтримує моя шкільна родина. Це мої колеги, батьки, учні, які постійно зі мною, постійно допомагають. Ми виготовляємо окопні свічки, відправляємо до хлопців на передову, плетемо маскувальні сітки, збираємо посилки, організовуємо різні збори. А Леоніда Животовська за активну волонтерську діяльність в умовах воєнного стану наказом головнокомандувача Збройних сил України нагородили почесним нагрудним знаком за сприяння війську. Допомагаю патрульній поліції Ужгорода, яка зараз на Куп'янському напрямку працює, скажімо так, хлопцям. Помагаю 33-й бригаді, помагаю, яка тут була в Ужгороді, базувалася, помагаю індивідуально декілька людям, яких я для себе обрав, які для мене були, можна сказати, я їх так називаю, невідомими солдатами. Деяким хлопцям помагаю в реабілітації, так не вистачає там деяких ліків, таке, ну, закриваю такі питання особисто. Це відзнака того, що тебе цінять і ти на своєму місці. Вручили високі нагороди волонтерам урочисто у камінній залі Закарпатської ОВА. Ви маєте всі розуміти, що поганий день в нашого ворога сам себе не почне, хтось має це робити. І вся допомога починається, мабуть, з місцевих громад. Перші дні війни, коли там багато чого нам не вистачало, допомагали прості люди. Саме тому сьогодні ми їм подякували, потисли руку і вручили грамоти за дорученням головнокомандуючого генерала Залужного. Це дуже значимо, коли відзначають людей, які допомагають армії. Це додає їм ще, скажімо так, підтримки, мотивації, це їм дає і далі так працювати. Що б нам не говорили, але волонтерський рух в Україні, він потрібен. Тому що, на жаль, поки що армія не може бути забезпечена на 100% тим, чого вона потребує. Закарпатські волонтери невгамовні, віддані та відважні. Щодня на варті перемоги. Роблять неймовірне задля підтримки Збройних сил України.